Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Замість святкової виписки з пологового – ворожі блокпости, замість привітань рідних – обличчя російських окупантів. Це історія маленької Аліси, яка з'явилася на світ в окупованій Бучі. Дівчинка та її мама Ганна стали гринями нового спецпроєкту СТБ та USAID до Дня матері. Прем'єра відбудеться сьогодні о 23:10. Фільм «Мадонна. Життя триває», присвячений усім українкам, які виношують та народжують під час жорстокої війни. Маленьку Алісу спробуй до жени. Дівчинці рік 2 місяці, і вона та ще жартівниця. Ку-ку, знаю вже, як звернути увагу. Дама з характером. Ну, але я думаю, що цей характер в неї також неспроста. Аліса народилася минулого березня в окупованій Бучі, яка згодом стане символом російських звірств. Я бачила, як їдуть танки, і як йдуть російські військові. А потім вже побачила, коли до нас у двір один прийшов і почав нам розповідати, що ми ж вас спасаємо. Світла, води і газу вже не було. Їжу готували ось так, на вогнищі, просто у дворі. А довкола все вибухало. Був прильот ось в цей будинок на 9-му поверсі, в крайньому під'їзді. Останні дні вагітності мама Аліси провела у підвалі, ховаючись від російських снарядів. Вже було важко, бо сирість, пилюки дуже багато. Я вже навіть декілька ночей спала в масці. Єдиного лікаря, якого вдалося знайти до породіллі, не пропустили окупанти. Пологи в Ганни приймали сусідки. Просто у квартирі. Бригада з моїх 3 сусідок. Одна з них лікар-терапевт, інша домогосподарка і третя дизайнер. Ніхто з них ніколи пологи не приймав, в цьому не розуміється, але сказали, ми повинні тобі допомогти. Історія Ганни та Аліси стала частиною спецпроєкту телеканалу СТБ, присвяченого українським мамам, які народжують в час війни. Документальний фільм за підтримки фонду USAID дістав назву «Мадонна. Життя триває» за мотивами цієї світлини, що облетіла всі світові ЗМІ. Жінка годує дитину, ховаючись від обстрілів в київському метро. Мамо, не плач. Хочемо донести меседж, що навіть у окупованій Бучі, коли за вікном стоять танки, дулом розвернуті на твою кімнату без води, без медичної допомоги і без світла, українки народжують здорових дітей, і це неможливо зупинити, що ми відродимо нашу націю. Все буде добре, врешті-решт. Аліса з'явилася на світ 8 березня, а на 3-й день життя разом із батьками в автівці із надписом «Діти» рушила через російські блокпости. Коли ми виїхали, то я тоді заплакала, це були сльози просто від щастя і не вірила, що ми вже не в цьому жаху. Документальний фільм «Мадонна. Життя триває» дивіться сьогодні на СТБ о 23:10. Обов'язково розповім їй, в яких умовах вона народилася, як ми це все проходили з нею разом. ЗСУ наші великі молодці, ми їм за це вдячні і кожного дня кажемо дякуємо. Поліна Спасенко, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ. Марафон». Єдині новини.